Стосовно того, що з темою спілкування у нього, в неї немає жодних проблем, і я можу це цілком допустити, бо знаю, що ви талановиті фахівці, педагоги та педагогині. Можливо, в когось дуже добра інтуїція, яка підказує, як краще спілкуватися. І тоді я можу тільки і позаздрити, і привітати і вас, і ваше оточення. Але все ж таки... Спеціалісти, які написали ці книжки, а це Джеймс Борг, який є бізнес-тренером, який відшліфовував свої навики, будучи журналістом і займаючись проблемами мозку, спілкування, особистої ефективності, а також це автори книги «Складні розмови» Дуглас Стоун, Брюс Петтон і Шейла Гін, які представляють Гарвардський переговорний проєкт. І ось ці люди, які десятиліттями займаються темою спілкування, вони доходять однієї тієї ж думки, що все ж таки типові проблеми, з якими ми стикаємось, пастки, у які ми попадаємо, все це свідчить про те, що нам потрібно вдосконалювати свої навички. Ситуації можуть бути різними. Ми з вами дуже різні, але ситуації з проблемами у спілкуванні, з проблемами у сприйнятті слів іншої людини, вони досить таки універсальні, і з ними треба працювати. Ось я вам хочу спочатку показати книгу «Складні розмови». Обидві книги, які нам сьогодні дісталися від Барабуки і Маміну, вони 2020 року. Новенькі, їх дуже приємно тримати у руках. Взагалі, знаю багато людей, які люблять саме друковані книжки, відчувають їх. Так ось, книга «Складні розмови», якщо коротко і просто казати, вона про складні розмови. Я хочу вам задати питання, як ви вважаєте, про які саме розмови йдеться? Подумайте просто про себе. Можете написати у чат, якщо хочете. Можливо, вам спершу на думку прийшли якісь теми, які пов'язані з релігією, політикою, статтю. І це все вірно, бо нам на ці теми досить таки складно розмовляти. Але складні розмови набагато ближчі до нас. І вони пов'язані з тими темами і ситуаціями, які можуть відбуватися... Бо нехай кожного дня з нами. Це і необхідність розмовляти про підвищення заробітної плати. Це необхідність сказати про те, що ми, на жаль, розриваємо стосунки. Це необхідність сказати іншій людині ні, коли вона просить у нас про допомогу. Це необхідність вибачитись. І все це складні розмови, коли вони стосуються... Коли ми відчуваємо, що нам складно це обговорювати. Відбувається це через різні причини. І я можу вам привести такий приклад складної розмови, яка відбувається в голові цієї самої особистості, сама з собою. Коли вона, наприклад, людина... намагається заснути і чує, як сусідський собака гавкотить і заважає сну. Перша реакція, ну, можливо, я якось перетерплю, можливо, зараз собака припинить гавкотіти, але ні, цього не відбувається. І тоді людина думає, ні, я точно завтра піду і поговорю з сусідом стосовно цієї ситуації. І тут відбувається дуже цікава річ. Людина не може тепер заснути не через гавкотіння собаки, а через думку про те, що їй предстоїть бесіда з сусідом стосовно цієї ситуації. Людина не може заснути і переймається цією думкою, що, можливо, ця бесіда приведе до того, що будуть зіпсовані стосунки з сусідом, і воно того не варто. І ця думка про те, що добре, не буду я розмовляти з ним,
Вона трохи заспокоює, людина начебто засинає, але собака знову гавкає. І такі переймання, коли хитає людини зі сторони в сторону, то вона думає про те, що вона поговорить про це, то те, що вона не буде. Вона свідчить, це свідчить про те, що людина потрапила у ситуацію зі складною розмовою, від якої вона біжить. Ми всі намагаємось уникати такі розмови. І це пов'язано з очевидною причиною, що не визначений результат цієї розмови. Ми можемо бути піддані критиці за якісь свої наміри. Ми боїмося цього, але інший бік того, що ми не рішаємо про це не говорити, ми перестаємо поважати самі себе. Це дуже великий вдар по нашому самолюбству. І тоді автори книги Дуглас Стоун, Брюс Петтон і Шейла Гін порівнюють цю ситуацію з гранатою у вас у руці. Бо складна розмова і необхідність повідомити щось неприємне іншій людині – це, за їх словами, нібито кинути гранату у цю людину. І неможливо бути у цій ситуації делікатним. Неможливо бути дипломатичним. І тому якісь там заклики від когось, що оптимістичніше сприймай це, вони недоречні. Бо вони, продовжуючи приклад з гранатою, кажуть, що ви можете присипати її цукровою пудрою, ви можете лагідно її кинути, але це граната, і вона завдає шкоди. То і така складна бесіда, вона завдає шкоди. Для того, щоб більш ефективно провести таку бесіду, автори говорять про те, що є певні прийоми, які зможуть зменшити цю шкоду, які зможуть вам налаштуватися на цю бесіду і зробити це більш ефективно. Кожна така розмова, вона складається з кількох компонентів. І якщо структурувати такі розмови, їх тисячі можуть бути, але всі вони класифікуються і врешті-решт вкладаються у просту схему, коли це розмова про те, що сталося, тобто як саме кожна зі сторін сприймає цю ситуацію, що вона пройшла до цієї ситуації і в рамках самої цієї ситуації. Це з'ясування надважливо і не можна їм нехтувати. Друге – це розмова про почуття. І тут важливо сказати, що без почуттів не можна обійтися і не потрібно. Їх не варто задвигати кудись. І дуже такий значний важливий чинник – те, що якщо немає емоцій у цій ситуації, то це не складна розмова, бо складні розмови – вони задіюють емоцію на 100%. Вам важко. Ви переймаєтесь тим, що це, можливо, дуже важливо для вас, дорога людина, з якою ви будете розмовляти. Вам не все одно. Це не ситуація, коли ви наступили комусь у транспорті на ногу, вибачилися і пішли далі. Тут у таких розмовах і вибачення даються дуже складно, і прохання, і запитання. Третє компонент – це розмова про самоідентифікацію. Тобто це для кожної зі сторін, саме для мене, що поставлено на карту у цій ситуації. Поставлено багато. Це може і повлияти на вашу кар'єру, на ваші стосунки. Від цього залежить геть усе. Тому ось обидві ці книги і мистецтво говорити, і складні розмови. Автори кажуть таку річ, що слово дуже важливе. І кому, як не вам, як педагогам, педагогіням про це знати. Але це практики до мозга кісток. І ми чуємо про важливість мови, слова не на уроці літератури чи мови, а від бізнес-тренерів. І ось я хотів про це сказати пізніше, але якщо вже про це пішла річ, Джеймс Борг, бізнес-коуч, він каже таку річ, що ми зачаровуємо словами. Як на мене, це дуже поетичний висновок від такої дуже практичної людини.
сила слова величезна. І можна знаходити і силу цих слів, які зцілюють рани і налагоджують містки між людьми, або ця мова може бути мовою такою, що завдає рани, які будуть невиліковані. Ще хочу сказати, що цікавий крис на ось у цій книжці «Складні розмови», що вона дає алгоритми того, як же нам будувати розмову, як взагалі її сприймати, як розложити ось на ці три складові, про які я казав перед цим, і як слідувати не якимось таким добрим побажанням бути позитивним, а як підбирати правильні слова, щоб цю розмову перейти зі складної на пізнавальну. Саме такими термінами послуговуються автори. Окрім цього, хочу сказати, що у цій книзі дуже багато різних ситуацій розглядається, і її надцікаво читати. Думаю, у вашій бібліотеці, якщо буде і та, і інша книга, вони доповнюють друг друга одну одну, бо у книзі Джеймса Борга «Мистецтво говорити» така цікава структура, де десь сторінка, може дві, присвячена якомусь конкретному питанню. Ну, я розумію, ви не побачите у книжці це, де він переходить від однієї теми важливої до іншої, які слова варто говорити, які не варто, які реакції вони викличуть у ваших співрозмовників з майже 100% вирогідністю. Бо це саме робота мозку людини, це реакції, які вивчали дослідники, і у Джеймса Борга також дуже багато посилань на різні дослідження. Їх дуже цікаво читати, я записував собі кілька прикладів, але я відчуваю, що 20 хвилин – це дуже мало для таких чудових книг. Володя, я з тобою згодна, я так само відчувала, що 20 хвилин мені мало на мовну підключку. Я хотіла сказати, я ж тобі асистую в цій сесії, перечитую уважно чат і переказую тобі дуже багато вдячності і схвальних відгуків, і люди пишуть, що ти дуже цікаво розказуєш, але було одне запитання, мені здається, воно дуже важливе. Запитує колега, а чи тобі ці книжки допомогли в твоєму житті? Або інші якісь, які ти читаєш, ну от як це взагалі, наскільки воно впливає? Ну про ці конкретно теж питали, може, я розумію, що їх читав от в останній час, але раптом уже щось використав в своєму житті з цього. Я вже десь за ці два останні дні, спілкуючись зі своєю дружиною або колегами, вже без якоїсь такої примусу, коли це важко дається, помічав, як саме я строю деякі свої вислови, бачив помилки, іноді я бачу, що цю помилку, і я не встигаю її виправити, бо, як кажуть автори і однієї іншої книги, сила нашої привички, вона дуже така сильна, її треба перемалувати дуже довго. Але якщо це буде настільна книга, до якої постійно повертатися, якщо я відчув вже деякі такі позитивні дії на себе за ці кілька днів, то, думаю, вже за кілька тижнів, місяців, якщо з ними працювати і повертатися, це дуже дуже корисно. І я відчуваю величезну таку вдячність видавництвам, які переклали ці роботи. І думаю, що якщо в нашому вчительству, нашим слухачам ці книги попадуть до рук, то, можливо, хтось з їх близьких їх навіть поцупить. І це буде дуже така приємна крадіжка, корисна для усіх. Дуже дякую, Володя, і я подумала, що оскільки в нас наближається наше професійне свято вчительське, то і ви думаєте про подарунок, або у вас, допустим, дружина чи чоловік вчителює, да, можете подарувати, або колегам своїм, це дуже хороша ідея. І нагадаю, друзі, що всі ці книжки ви можете знайти на полиці книжковій до 4-ї толоки, за посиланням, яке ви зараз бачите, яке вам прийде в листі, ми
спеціально для вас із проєктом Барабука, із книгарнею, онлайн-книгарнею «Маміно» намагаємося зробити так, щоб найкращі книжки були для вас доступні в одному місці, за можливості, навіть за зниженою ціною. От, ми з цього не маємо нічого, скажемо чесно, тільки радіємо, якщо ви вдячні і, правда, отримуєте хороші книжки, читаєте. І дякую, Володимиру, за прекрасну сесію. Популяризуємо читання. Я бачу, Володимире, це ваш був такий, можна сказати, дебют у нас тут в етері онлайн-толоки. Багато людей вже готові придбати книжки і зацікавилися вашою розповіддю, вашим досвідом. Дякую вам. Дякую, Олександр. Ви маєте ще 10-12 хвилин перерви, а поки що для тестування я хотів би запросити до цієї студії пані Франциску, а також пані Наталію.